початку каденції Григорієм Тімішем було зареєстровано 6 законопроєктів. Усі вони були підготовлені в співавторстві, тобто особистого законопроєкту Григорій Тіміш поки що не зареєстрував. 4 з них вони вже є, набули статус чинних актів, були підтримані парламентом, були підтримані, підписані президентом. 3 з них стосуються питання безвізового режиму, а саме це проекти постанов щодо парламентських слухань, щодо перспектив безвізового режиму, проект постанови щодо рекомендацій щодо цих слухань, а також звернення до європейських інституцій, а також країн парламенту ряду країн стосовно виконання плану дій з лібералізації візового режиму. Окрім того, була прийнята постанова про звернення до ряду парламенту ряду країн щодо розстрілу людей під Волновахою. Не підтримані поки що залишаються 2 законопроекти. Це проект закону щодо внесення змін до Конституції України щодо визнання положень Римського статуту, а також проект постанови щодо змін переліку і кількості складу комітетів. Значно активніше Григорій Тіміш проявив себе під час підготовки депутатських запитів. Ним було зареєстровано 28 депутатських запитів. Вони мають різну тематику. Детальніше можна ознайомитися на сайті Верховної Ради України або на сайті громадянському мережі «Опора Рада», де зводиться вся ця інформація. Скажу, що більше половини, тобто 16 депутатських запитів, вони вже розглянуті, 12 залишаються на стадії розгляду. Також активно Григорій Тіміш проявляє себе в окрузі. Станом на сьогодні було отримано ним 120 звернень від громадян. І в свою чергу Григорій Тіміш підготував 72 депутатські звернення, тобто трохи більше половини. Більшість з них, близько 90%, вони підготовлені на базі звернення громадян саме, і тому тематика вона залишається фактично однаковою, тобто, і як і в інших округах. Тобто це захист трудових і житлових прав, підвищення тарифів, будівництво і фінансування реконструкції інфраструктурних об'єктів, надання статусу учасників АТО, виділення житла, а також безкоштовне фінансування ліків. Варто зазначити, що ігнорування з боку установ та організацій, на яким було направлені депутатські звернення, не були зафіксовані. Максимум – це деякі організації або установи потребують там максимального терміну, зазначеного в законодавстві, яке дозволяє їм відповідати. Допомагають Григорію Тімішу в округах 3 громадські приймальні. Одна з нас розташовується в Чернівцях на вулиці Зінковецькій, 5, інша в Новоселиці по вулиці Чапаєва, 15, та в Глибоці на вулиці Першотравневій, 7. Всі вони працюють активно, йдуть на контакт, реєструють звернення громадян і відповідають. Єдине, що занепокоює, це відсутність громадської приймальні в Герцаївському районі, а також частинах округу Стражнецького і Сотірського. Але якщо мешканцям з Стражнецьких сіл та Садгори легко доїжджати до Чернівців, куди вони звертаються, то комунікація з громадянами Герцаївського району вона потребує трохи покращення. Оскільки станом на сьогодні було надіслано тільки 4 звернення з Герцаївського району. Мій округ такий найбільш такий розпорошений в плані того, що кусочками надавався до базового колишнього округу, як називався він румуномовний, але це може і добре, тому що приходиться спілкуватися, скажімо так, на стикі 3 імперій колишніх. Да? Дуже цікаві люди, дуже цікаві пропозиції надходять. І що стосується приймальних громадських, які ще буду відкривати, це в Герцеві обов'язково буде відкрити, і в Кучерові, скоріш за все, Чернівці буде обслуговувати Садгуру. Крім того, що громадська приймальня, вона є офісом, куди люди звертаються, безпосередньо я виїжджаю, фактично я практикую такі зустрічі, де я перебуваю в селі, інколи по 4-8 годин. Це не просто приїхати, привітатися, там, просити сільського голови, щоб він назбирав мені заяви, звернення. Я просто спілкуюся з людьми і намагаюся вивчити питання зсередини, тобто зрозуміти про суть питання. Тому, напевно, така форма роботи, десь комусь вона подобається чи ні, але я це буду продовжувати цю практику. Про мою законотворчу діяльність хочу сказати, що, не буду повторюватися, мої колеги тут зазначали, що дійсно от є така
Треба розуміти процедуру і зрозуміти деякі тонкощі і хитрощі скликання, розумієте? Я пробував авторські законопроекти писати, і дійсно не втрачали свою актуальність, або просто депутат уже з досвідом, вони розуміють, що коли подають законопроект профільний, да, який стосується якогось конкретного питання профілю, да, то вони подають разом по 5, 6, 8, 10, інколи 12 депутатів, авторський колектив, і там швидше проходить цей аналіз науковий. І, звичайно, депутати своїх уже інших комітетів чи своїх колег, друзів, однопартійців, однофракційців, вони також само пропускають ці моменти і швидше воно проходить. Тому я надаю зараз перевагу більше таким авторським законопроектам, де ми спільно з Ірою Геращенкою, з керівником нашого комітету і з нашими колегами, ми допрацьовуємо ті законопроекти, які суто стосуються євроінтеграційних процесів, транскордонних співпраці і тому подібне. Сказати, що я в захваті від того, що відбувається зараз в парламенті, скажу, що ні, звичайно, є багато моментів. Є багато моментів негативних. Я їх не сприймаю. Про це я сьогодні не розкажу вам, а інтрижку таку задам все ж таки. Але хочу зазначити, що коаліція все ж таки рухається, вона працює і відчувається все ж таки свобода думки, і ти можеш її прийти дійсно в то міністерство, в той профільний комітет, висловити свою позицію і ніколи не ходиш підтримку. Наші офіси, наші громадські приймальні, крім того, що вони є громадськими приймальнями, вони також працюють як волонтерські центри, і крім цього, вони також само працюють як ресурсні центри, де пишуться проекти. Ми зараз співпрацюємо з багатьма програмами, це фонд відродження. Дуже тісно працюємо з ресурсним центром ГУРТ київським, дуже потужним. По різним програмам, по різним напрямкам, Україна, Молдова, Україна, Румунія. Зараз у нас десь на осінь будуть багато проєктів такого характеру, транскордонного, національного характеру, які суттєво покращать і соціально-економічний стан, і наше населення.